На базі школи номер 4, що у Білгород-Дністровському, займаються майбутні зірки. 6 днів на тиждень сюди приходять юні акерманці, які мріють своїми виступами підкорити головні сцени не тільки України, а й світу. Конечно, начинаем с самого простого. В первую очередь дети должны чувствовать ритм и научиться двигаться под ритм, под счет, под музыку, все вместе. И движения, конечно, самые простые, и ходят на полупальчиках, и ходят на пяточках. Но самое главное – это научиться работать под счет все вместе. Научатся, значит, будут и на сцене, под музыку, тоже танцевать все вместе, синхронно и красиво. Для Ганни хореографія – це справжнє покликання. Любити танці її навчила мама. Так і з'явилась нова сімейна династія в Акермані. За високі досягнення у цій сфері педагога нагородили премією міського голови. Ми зараз з мамою займаємося любимим ділом. Ми навчаємо діток. Дуже рада, що можна себе реалізувати, що є що показати. Дуже багато мислів, дуже багато замислів. Дуже рада, що у нас багато діток. У нас близько 80 дітей. І ми дуже раді, що можна цю любов передавати іншим діткам і отримати, звісно, віддачу. Яскравий приклад того, як хореографи віддають частинку себе та прививають любов до мистецтва дітям – Марія. Для неї танці набагато більше, ніж просто захоплення. Зараз я обожаю танці і хочу як можна більше провести час. Я обожаю нашу групу. Ми їздимо в різні міста, ми знаємо Україну. Це, не знаю, це найважливіше для мене. Ми недавно були в Карпатах. Там мені дуже подобалось. Ми там відмічали Новий рік з всім нашим колективом. Ми зайняли перше місце. Танцювали ми тоді молитву і дитинство. Станцювали ми дуже добре. Кожен з учасників піруету розповідає про свій колектив, як про сім'ю. Наталя займається вже 8 років танцями та планує пов'язати своє життя з хореографією. Ну, во-первых, это всегда можно держать себя в форме. Во-вторых, ты можешь как бы перед всеми это показать, что ты это умеешь, у тебя это очень сильно получается. А какой самый любимый номер, что больше всего нравится? Осень и молитва. А молитва, расскажите немножечко подробнее, что там? Ну, там описывается, что люди должны помогать друг другу и не быть такими жестокими, чтобы мир стал лучше. Снежана Ильина, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ.